Ранок вдома триває. Час зустрічати гостей у студії. Мінцифра та Фонд гарантування вкладів запустили нову послугу у дії. Тепер вкладники збанкрутілих банків можуть легко отримати відшкодування. Як саме це працює, дізнаємося від заступниці директора-розпорядника Фонду гарантування вкладів фізичних осіб Наталії Рудухи. Зустрічаю. Давай. Доброго ранку, будь ласка, проходьте до нас. Доброго ранку. Доброго ранку. Стойте, будь ласка. Вітаю. Вітаю. Доброго ранку. Дякую. Пані Наталі, одразу питання. Завдяки новій послузі Мінцифри та Фонду гарантування вкладів, вкладники з банкрутілих банків тепер можуть отримати відшкодування в кілька кліків у дії. Як саме це працює? Ну, це дуже просто. Як і будь-яка послуга, що запроваджена в дії, вона дуже проста і доступна, і інтуїтивна. Тобто заходимо в додаток, знаходимо в послугах повернення вкладів, натискаємо і далі степ-бай-степ за три кроки ви отримаєте гроші. А скажіть, будь ласка, якщо не секрет, скільки люди втратили гроші, і скільки вам довелося вже повернути, і скільки ще треба повернути грошей з банкрутілим вкладником? На сьогодні фонд гарантування вже виплатив більше 100 мільярдів гривень. Да, це забагато, це близько 2,5 мільйонів людей. І це показує те, що країна спроможна і вона може виплачувати і має потужності. Сьогодні залишилось 34 банки, які ми ще відшкодовуємо кошти, і це близько 3,5 мільярдів гривень. Тобто... А скільки часу триває опрацювання запиту? І як та куди нараховуються гроші у разі схвалення на повернення? Ну, запит оброблюється десь, ну от я сама особисто тестувала, да, десь ну, секунд 40. Да, сам запит, чи є кошти для виплати, чи немає, сам запит оброблюється секунд 40. Тобто через хвилину ви вже точно знаєте, чи є у вас гроші в збанкрутілому банку, чи немає. Потім вже йде наступний етап, коли вже банк-агент вам саме зараховує кошти. Ми йдемо до того, щоб це було протягом однієї години. Угу. Да, тобто через годину людина вже може... Вже може мати на рахунку гроші, да. Вау! Тобто... А на який рахунок? Так, оце ж Костя задав питання. Да. Як воно відбувається? Як тільки за допомогою додатку людина знає про те, що в нього є кошти, які підлягають виплаті, вона заповнює заявку, вона дуже коротенька, там нічого не потрібно заповнювати такого, тому це що діє все, це все в дії. Да. Діє все, підтягує всі паспорти, ідентифікаційний код, вона все підтягнула. Єдине, що людині потрібно зробити, це вибрати банк, в якому вона хоче отримати. На сьогодні це 5 банків, які співпрацюють з дією і фондом гарантування. Це Приватбанк, Універсалбанк, ну, ми його знаємо як Монобанк, як зручніше, да? Так, так, так. Пумп, Ідеябанк і Укргазбанк. Це 5 банків, які вже приєднались до цієї послуги, і ми сподіваємося, що буде розвиватися, і більша кількість банків зможе давати таку послугу. Ти вибираєш банк-агент, і далі вже банк-агент наш, фонд гарантування. Ну, я бачила, що вони десь до години справляються з цим. Це так швидко. Це дуже людина швидко. Людина за 40 секунд оформила в дії. Не вспіла оговтатись. За годину вам дають відповідь, що так, у вас є гроші, ви можете їх отримати в цих банках. Ви дозаповнюєте всі необхідні документи там, так? І вже за годину, якщо ви являєтеся, я не знаю, сказати, абонентом якогось з цих банків, у вас іще за годину вже ці гроші на вашому рахунку. Навіть якщо ви не є клієнтом там того банку, то просто буде додаткова процедура, тобто, ну ви бачите, ви не відкривали є-рахунки, ви не користувалися якимись послугами державними, у вас немає є-рахунку в якому банку, то там є в дії теж додатково, просто натискаєте, хочу відкрити є-рахунок в такому-то банку. Ви відкриваєте, заповнюєте заяву і гроші вже у вас протягом години. Хоча деякі банки кажуть, що нам так, як по законодавству, да, згідно діючого законодавства, будь-який платіжний документ, він оброблюється до 2 діб.
Тому тут вже не стільки законодавство, скільки технології, вони звичайно працюють, воно відпрацьовує і зараховуються гроші. Саме головне, що там нема контролю цих грошей. Я маю на увазі, що мета використання цих коштів, ви можете розраховуватись в магазинах, знімати готівку, все, як будто звичайний рахунок відкрили. А чи є термін повернення вкладів? Наприклад, там, якщо банк збанкрутував там 10 років по тому, людина може отримати? Є. Такий термін, да. Вклади відшкодовуються тільки протягом процедури, поки банк ліквідується, тобто продаються активи і задовольняються вимоги кредиторів. Якщо це невеликий банк, то це строк до 3 років. Якщо це великий системний банк, то він може бути продовжений до 5 років виплати. Але хочу вам сказати, що коли банк визнають неплатоспроможним, тобто він не міг розраховуватись з клієнтами, по досвіду скажу, що в перші півроку клієнти забирають свої вклади, і тому що вони вже давно чекали ці гроші, і банк не розраховувався до того, як не розпочалися виплати. Тому основне – це півроку від дати ліквідації, півроку, і, в принципі, вклади забирають люди. А як, чи можуть розраховувати на повернення цих вкладів люди, які зараз знаходяться на окупованій території? Якщо чи у людини є в них якісь можливості це є, все зробити? Якщо у людини є дія, або незалежно від місця реєстрації, але вона знаходиться на території підконтрольної Україні. А якщо не на підконтрольній території України? Якщо вона не на підконтрольній території, в неї нема рахунків. Кошти по гарантуванню можуть бути виплачені готівкою в банку України, який на контрольованій території, або на єрахунок. Якщо вона не може відкрити такий електронний рахунок в дії, то вона і не може отримати вклад. Але нема обмежень там територію України, тобто людина може знаходитись і в Польщі, і в Німеччині. Багато людей виїхала, і вони повинні мати змогу отримати такі вклади. Тому, якщо є дія, будь ласка, звертайтесь. Якщо є доступ, то ви отримаєте все. Тобто навіть якщо людина в Польщі десь там знаходиться, можуть прийти на її ось цей же ж рахунок, є гроші. Через дію, ідентифікуватись через дію, запустити додаток і отримати такі кошти. Навіть якщо людина за кордоном, так? Да. Так, ти що ж не чув, тільки що пояснив. Нема заборон. Людина може отримувати кошти, які їй належать. Як тільки банк збанкрутів, у держави є зобов'язання відшкодувати. Так, під так, час так війни це 100% вкладу. Після війни там буде 600 тисяч гривень, і підвищили. До війни було 200, після закінчення військового стану 600. Буде 600 тисяч. Це той, скажімо, непорушний такий. Це та мінімальна сума, яку держава зобов'язується відшкодувати. Да. Але не більше суми самого вкладу. Тобто, ми ж не розраховуємо, якщо у нас 200 було 100, прогоріло, да, думаю, 600. То 600 це, не повернуть. Це саме на людину чи на рахунки? На людину. На людину. На одного вкладника. Тобто якщо у одного вкладника в одному банку, який прогорів, було там 10 рахунків, і вони були більше, ніж 200 тисяч, то він може розраховувати лише на повернення однієї суми в розмірі 200 тисяч гривень. 600, будемо казати, під час війни вся сума. Все, да, супер. Да. Супер. Зараз вся супер сума відшкодовується без обмежень, відсотки нараховані і сума вкладів. Супер. Просто з цікавості, а скільки банків, отак, є якась статистика, збанкрутіло, закрилося в Україні? Там, всього часи закрилося, збанкрутіло, скажімо так, визнано неплатоспроможним, більше 100 банків. Дуже багато, але банківська система витримала, і люди довіряють банківській системі. І я хочу сказати, що на сьогодні ми збирали статистику, вклади тільки примножуються в банках. Тобто люди довіряють, і вони продовжують розміщувати кошти, вони користуються банківськими послугами, тому що банківська система, вона спроможна, фінансово стабільна, і всі послуги надавала незалежно не від чого. Оце гарний кінець для інтерв'ю. Прекрасний, прекрасний. Ми бажаємо, щоб якомога менше було збанкрутілих банків, і вам не доводилося повертати гроші вкладникам. І нехай економіка України і банківська система будуть надміцними і номер один в усьому світі.
Дякую. Я бажаю всім, щоб так. вони були в добробуті, в злагоді, в мирі Звичайно. І в безпеці. Дякую. Дякуємо вам. Дякуємо. У студії «Ранку вдома» заступниця директора розпорядника фонду гарантування вкладів фізичних осіб Наталія Рудуха.